Шановні друзі, ми знову в ефірі і продовжуємо розповідати вам про ці події, які відбуваються у місті, а їх перелік, їх список просто неймовірний. Вони відбуваються у різних куточках міста і просто вражаючі, захоплюючі. Зараз ми стоїмо біля закладу харчування «Старий млин», біля ресторану, про який, ну, я думаю, тернополяни знають, якою популярністю він користується у мешканців нашого міста, у гостей нашого міста. Так от сьогодні «Старий млин» запрошує усіх охочих на Галицьку дефіляду. Мені щойно вручили перелік подій, які будуть сьогодні тут відбуватися. Забавлянки різні, просто неймовірні і цікаві. Тут годуватимуть і забавлятимуть. Так от саме відбудеться коробфест, тут готуватимуть борщі і наливки. Також тут виступатиме чимало музикантів, в тому числі і веселі галичани. Тут продаватимуть овочі та фрукти з городу і саду господаря. Стільки цікавого чекає на нас попереду. Але чому розповідати, ми про це все вам не лише розкажемо, а й обов'язково покажемо. Ходімо зі мною. Чим багаті, тим і раді. Власне, чим багаті, нам розкаже пані Тетяна. Нам продукцію вже розхвалила, зараз поділиться із вами. Пані Таня, чим сьогодні торгуєте? Все домашнє, свіже. Огірки, помідори, цибуля, все на столі, все свіже. Може, щось ексклюзивне маєте, чи все наше українське? Все наше українське, домашнє, з городу. Я бачу, ви не лише припрошуєте, ще й щиро усміхаєтесь, як справжня українка, так? Так. Може, ми запросимо всіх решту сюди до нас? Звичайно, приходьте, ми вас чекаємо, будемо раді чекати. Яке ж українське свято без справжньої української наливки? Її я побачила на столі у двох молодих дівчат. Давайте познайомимося. Як вас звати? Олеся. Мар'яна. Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні торгуєте і з чого ж ваші наливки? Дивіться, у нас сьогодні є домашній хлібчик чорний зі злаками. Ми його випікаємо самі у нас на млині. Наші наливочки. Є хреновуха, це буде на основі хрону та меду. Є вишнівка на основі вишеньки, імбиру і кориці. Є також мокруха, це буде на основі цедри лимони, гвоздики з додаванням вишень. Так, вони мають різні градуси. Наприклад, мокруха буде 32 градуси, хреновуха, варенуха по 40 і вишнівка 18. Також у нас є печиво і от бутилочки, які ми самі розмальовуємо. А це такі звичні наливки, які завжди подають у вас в ресторані? Так, так. Тернополяни вже звикли до такої, ну, екзотики української. Звичайно, так. А що найбільше користується популярністю? Найбільше у нас користується популярністю, це, звичайно, хреновуха і вишнівка. Вишнівка. Вона буде як вино, типу, йде 18 градусів. Ми вам дякуємо і бажаємо гарних торгів. Дякуємо вам. До побачення. Друзі, скажу вам щиро, ми проходимо просто від стола до стола, тому що оминути не можемо нічого. Все настільки смачне, апетитне і дуже гарно пахне. Зараз ми підійшли до консервації і про неї нам розкаже пані Галина. Пані Галина, чим торгуєте? Ми торгуємо власними консервами. Це все з ферм наших господарів, пана Михайла Васильовича. Тут соки домашні, закруточки, огірки, помідори, натуральний мед квітковий тут далі знаходиться. Також деякі консерви з італійської кухні, а саме зелені оливки, песто – це духмяні трави, які можна куштувати з хлібчиком, давати до будь-яких страв, в'ялені помідори, карпатський білий гриб маринований. Тобто, як бачите, асортимент дуже широкий, на будь-який смак, на будь-якого гостя знайдеться щось своє. Ну і тут далі також у нас дуже цікаво ще є виставка – це яйця, привезені з Австрії, розмальовка ручна. Це справжні страусині яйці, їх вартість 1500 гривень, тобто досить така річ делікатна, цінна. І думаю, що будь-якому домівці вона може знайти своє місце, також якби, гарно виглядає, гарне
Дякую, гарний подарунок. Бачите, стіл з якимись такими іноземними акцентами, але все ж таки не обходиться без нашого національного атрибуту. Я бачу тут сало, на кого воно чекає? Так, сало чекає на гостей, це частування, тут будь-хто може скуштувати сало. Також маринування наших шеф-поварів і все з ферм наших господарів. Воно ще все ціле, його ще не з'їли, ви встигаєте. Продовжуємо. Любі мої, в такі моменти я так шкодую, що камера не передає запахів. Тут настільки смачно пахне, і про те, що тут готують, нам розповість пан Серджіо. Розкажіть, будь ласка, звідки ви і що готуєте сьогодні? Та я з Чорногорія. З Чорногорії? З Чорногорія, так. Да. Сьогодні готуємо молочного просята. Воно єдине вже готове, чи ще та буде? Так, воно готове, ще буде готове, ще готуємо. На всіх вистачить? Та я думаю, що готуємо барана теж. Барана готуємо так, ну, м'ясо. Сьогодні м'ясний день, та, правда? Сьогодні день м'ясний, так. Да. А що там хлопці молоді готують? А молоді хлопці готують курицю, так, силикон курицю, значить, порезану на гриль, жаре там. Дуже, так апетитно розповідає. Дуже вкусно, дуже вкусно, так. Да. Давайте ми запросимо з вами тернополянців. Добре. Запрошуємо? Запрошую. Запросіть особисто. А вам повірять? Я запрошую всіх тернополянців на... Рецепти особливі? Та рецепти то так не можна, так... Не знаю. Ну буде смачно. Буде дуже смачно, я даю гарантію, відвичаю, що то буде смачно. Дякую. Розумієш, в мене ж починається якась любов до України, от 24 серпня, аж не знаю, тут напружується тільки віршик. Ваня, давай, Ваня! Віршик давай, Володимира Сосюри. Думаю, хто знає, може зі мною разом повторяти. Володимир Сосюра, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Дякую. От супер! Це що? Правильно, галицька дефіляда. І на вас чекають. Ансамбль етнічний. Частування від Михайла Грусуляка. Продаж натуральних продуктів з фермерських угідь. Целі галичани. Забавлянки для також показ борщівських вишиванок. І це все сьогодні спеціально для вас. Засновник цієї всієї ресторації. Просто хороша людина, справжній українець. Михайло Грусуляк. Ваші області. Я вже сказав. Повторюся,
Господи, дякую, що я не москаль, не європейця, а українець. І що на своїй рідній землі мені вдалося створити те, що моя сім'я створила. Ні в Європі, певно, ні в Росії я б цього не зробив. Дякую Богу за це. І дякую Богу за те, що я селянин, я виріс в сільській сім'ї, знаю, як тяжко колись трудодні зароблялися, і знаю, як зараз тяжко селянству. І цей пілотний проект, він започаткує, як підтвердить зараз мер, я надіюся, ми вже домовленість маємо. Це перша ластівка в Тернополі, яка започаткує зв'язок рестораторів, які подають руку селянству, а Тернопільська область є аграрна, щоб започаткувати, інвестувати і соціальні проекти започаткувати на в сільських господарствах Тернопільської області для того, щоб виробляти правильні продукти. Ви знаєте, я вже з паном Сергієм зараз надам йому слово, ми якраз говоримо, що колись в школах більшість, то ми родом всі з Радянського Союзу, нікуди не дінемося, особливо покоління моє. І ми пам'ятаємо, як при школах були такі невеликі участки, де дітей вчили там капусту, цибулю, часник вирощує, де тепер, повірте, деякі молоді люди навіть не можуть відрізнити цибулю від часнику, як вона росте. І от цей фестиваль якраз має показати, що ми протягуємо руку селянству і будемо забезпечувати себе, більшість, я надіюся, оцю ідею підхватять від нас, і забезпечити правильними, органічними, натуральними продуктами. Це світовий тренд. У світі це починає вертатися тільки до цього. А ми ще можемо зупинитися, особливо моє покоління, і передати оці, скажімо так, традиції вирощування правильних продуктів, приготування їх в ресторани. Ми це 5 років вже культивуємо, свої ферми відкрили. Ми хочемо, щоб діти і мої внуки продовжили це. Дякую вам, що ви завітали до нас. Надіємося, що все буде добре. Я переживаю. Надаю слово нашому меру. Ви знаєте, дякувати Богу, що Бог нам послав такого господарника. Ми бачимо, як Тернопіль, я думаю, всі згідні будуть зі мною тут. Тернопіль, який він ошатний стає, стільки цей чоловік, як корінний тернополянин, зробив для Тернополя, судити нам всім. Дякую, що він завітав до нас. Пане Сергію, вам надаю слово. Дякую за добрі слова. Я хочу привітати, по-перше, нас всіх з найбільшим, найвеличнішим святом нашої держави, з Днем Незалежності. Незалежність ми отримали, тепер треба наповнити її реальним змістом, реальними справами. Незалежність дала можливість розвиватися підприємництво, і родина Гросуляків – один з кращих прикладів того, як цю можливість правильно використали. Тому що вони займаються не просто бізнесом, не просто підприємством. Їхній бізнес дає добрий результат для людей, дає добрий результат для міста. Сьогодні заклади громадського харчування відомі по всій Україні і багато приїжджають в Тернопіль тільки заради того, щоб піти попробувати їду в його закладах громадського харчування. Завдяки йому місто стає відоме, завдяки йому став приїжджають туристи. За це ми йому вдячні. Сьогодні в нього є нова чудова ініціатива, я обіцяв свою підтримку, я впевнений, що ми це разом зможемо реалізувати, започаткувати і проводити традиційні етнічні фестивалі національної кухні і здорової їжі. Я хочу побажати міцного здоров'я вам. Нехай втілюються всі ваші плани і задуми, успіху вашим комерційним проектам, успіху нашим спільним соціальним проектам, добра вам, здоров'я, благополуччя. Ну а нам, вашим вдячним клієнтам, гарних вражень, гарних емоцій. І всіх ще раз вітаю свято. Друзі, ще... На цьому подвір'ї розгорнулось справжнє містечко народних ремесел. Зараз ми підійшли до заслуженого майстра народної творчості України Василя Миколаєвича. Розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь, як називається це мистецтво і що можливо таким способом виробити? Це вироби з рогози. Ну, по Україні ніхто майже таким не займається. У нас кошики плетуть, але більше нічим. А ми старовиною. Мені вчора нагрузка сильно велика. Вчора був у Рівне. Запросили День Незалежності, позавчора в Луцьку, сьогодні в Тернопіль. Так що третій день в роз'їздах і практично віддихати нема коли. І тільки працюй, плети, показуй і все. Значить, є попит. А ці речі практичні? Що купують нас зазвичай? Ось такі баночки в мене беруть. Ось такі баночки. Це беруть більшість, то всього на свячену воду беруть. Скільки часу треба, аби виготовити такі речі? Ну, то як посчитати все, заготовка. Треба посушити, зробити, завести, продати. То багато часу, але
ми мусимо старатися, бо пенсії тільки на таблетки хватає, більше ні на що. Чи важко навчитися цьому? Ви сьогодні будете навчати тернополян? Ну чого важко? У мене син допомагає мені, все, заготовкою робиться, все. А ще маю на додаток, поставив за свої кошти, видите, поставив за свої кошти 30 років, лежав в Бур'янах, Шевченко. Я за свої кошти його на своєму подвір'ї купив хатину в центрі села, я його поставив вже за 30 років. Тому сьогодні трошки будете ще збирати гроші, ви продаєте вироби, так? Продаю все, підати. От що на фестивалі торгують, то і йде туди. А навчати тернополян будете? Обов'язково, вже підходять і навчимає, а я. Ви чули, усі, хто хоче навчитися робити вироби з рогози, підходьте до майстра, і він вас обов'язково навчить. Все, дякую. Українські дівчата на таланти багаті. Одна з таких дівчат – пані Софія. Розкажіть, будь ласка, про ці іграшки. Що це за іграшки? Це іграшка. Розказуємо за коником. Цей коник створений в нашій етномайстерні, розроблений нашими дизайнерами, шитий нашими швеями, наповнений він холофайфером, якби кавований і розмальований італійськими акриловими фарбами. Це все придумують наші дизайнери. У нас є команда, яка створює ці іграшки, якби розмальовують їх художники. З часом якби я їх продаю. І також їх декорують, ці іграшки. А ви ділитеся сьогодні таємницями, як зробити таку іграшку? Так, звісно, у нас проводять майстер-класи, у нас екскурсії по майстерні. Також ми вчимо на ткацьких верстатах. Отакі от, ой, вибачте. Зараз щось цікаве нам, напевно, покажуть. Коврики. Ми вчимо, як їх виготовляти. Ми їх робимо на ткацькому верстаті, якому вже понад 150 років. Якби приходять діти до нас на екскурсію, приходять дорослі. Хто таким цікавиться, то, звісно, ну, якби, до нас приходять. Пані Софія та її колеги – не єдині, хто підтримує українські традиції. Попереду ще кілька столів, до яких ми також підійдемо. Підійшли до місця, до стола, де будуть проводити майстер-класи. Які саме? Зараз дізнаємося. Представтесь, будь ласка, хто ви є? Друг Руслан Богданович. Скажіть про ті майстер-класи. Чого навчатимете тернополян? Ну, можна спробувати, що можна зробити з кумочка глини. Ви давно самі цим займаєтесь? Ну, вже 3 роки. Взагалі, глина – це матеріал, з яким легко працювати? Ну, якщо з нею зрозуміти, що вона хоче, то, напевно, що так. Тоді глина слухається, а якщо зразу, ну то... Скажіть, чи довго робиться такий виріб? Чи багато потрібно часу, зусиль, взагалі, які процеси? Бо це сира глина, так? Це сира глина, так. Ну, як довго, я не можу сказати, ну... Но... Як народжується такий виріб? Ну, руками те, що в голові. Ну, не знаю, 15-10 хвилин, але це ще не завершення, це не є ще виріб, це є ще глина. Просто така більш похожа на щось, що можна з нею зліпити. Я думаю, майстрам легше займатися звичною справою, аніж розказувати про неї. Тому ми попросимо вас показати нам щось, можна? Зараз просто порівняти, щоб вона трошки була однорідна. Добре, ми готові чекати. Як називається ваша техніка, ваш верстат? Він є автоматичний чи ви? Це є гончарний круг, механічний. Це механічно. Нелегка справа. Ось включаємо першу передачу і їде. Якою
ви швидкості досягаєте? Ну, вже швидко, швидко. Бачу, ви докладаєте багато зусиль. Жінки можуть займатися цією справою? Можуть. Але сильні жінки? Навіть такі, як ви. Ви маленькі зростом, але, так? Але сили маєте. Давайте ми вже привідкриємо таємницю, що з цього буде. Ти давно вже граєш на брехні? Ну, казав, моя дружина каже, починаємо з глечика, а якщо не вийде, то в кінці може вийти сильничка. І то в господарстві згодиться. Звичайно. Краса. Посудина формується в нас на очах. Тобто починаємо ми з дна, так? І далі вже приступаємо до формування стінок посудини. Якої товщини стінки мають бути? Ну, 5 мм десь. Ювелірна робота? Так, книжка пише. Але то залежить, напевно, від майстрів. Явно не на каблуках. Ногу ставте туди. Добре. І цю туди теж. А цю? Прямо. Підсуньте трошки ближче. Є, так? Так.
глечика готова, зробити візерунки довірили мені. Не знаю, чи можна з обручкою? Не заважатиме? Добре. Поїхали. Такими своєрідними лакмусовими папірцями будь-яких подій є діти. Про них найперше попитаємо про те, які враження вони отримали від такого свята. Часочка, як вас звати? Мене Софійка. Даренка. Чи сподобалось? Що саме сподобалось? Мені сподобалось, як ліпили глечики. І як робили йому прикраси. То мені сподобалось найкраще, як робили із дерева магніти, і робили із камінців магніти, розмальовували їх і робили коників з ниток. Чи ти сама хотіла б чимось займатися? Так, робити глечики з глини. А загалом як тобі свят? Тернопільський став і все. Люблю свят день народження і Христини. А сьогоднішнє свято тобі подобається? Подобається. Добре, тоді біжіть до мами і відпочивайте, розважайтеся. Доки їде капітан Парій, знаєш? Доки їде, все. На сьогоднішнє свято приходять цілими родинами. З однією з таких родин ми поспілкуємося. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене Юрій звати. Ірина і Захар. Захар. Скажіть, як сьогодні відчуваєте, чому сюди прийшли? Дуже гарно. Ми гуляли в центрі, дивилися на аквабайки, на все, бо дуже дитині подобається. І хотіли сюди на піцу, бо дитина дуже любить. Тут почитали при вході, що сьогодні відбудеться таке дійство. І вже цікаво залишитися, малий додому не хоче, спати не буде сьогодні. Дуже подобається все. Ви вже підходили до столів, куштували, щось пробували майстер-клас? Так, коли ознайомилися, ще як людей не було, бо ми десь від першої години тут. То ми дивилися, як роблять, як з глини вироби майструють майстри. Ну, дуже вражені. Подобається і дитині, і нам. Свято триватиме до вечора, чи варто прийти сюди інше? Ой, ну, тут дуже гарна атмосфера, варто прийти і максимально час провести тут. Тобто дуже подобається. Дякуємо. Галицька дефіляда триватиме аж до 19:30, тому ви обов'язково встигнете сюди завітати. І пам'ятайте, кожному, хто прийде у вишиванці, тут готують подарунок. Ми ж прощаємося з вами і дякуємо за увагу.